У Дніпропетровській області 2017 рік розпочався зі зниження захворюваності на гострі респіраторні захворювання та каліфорнійський грип. За останні два тижні кількість звернень мешканців до лікарів зменшилася на 40% – із 42 до 15 тисяч. Лікарі зазначають, що попри позитивну динаміку на Дніпропетровщині, в сусідніх областях ще й досі реєструють летальні випадки від пневмонії, яку спричинив вірус грипу. Тож розслаблятися зарано, помітили в себе чи близьких перші симптоми, звертайтеся до лікаря. Незважаючи на зниження захворюваності і судячи по тому, що рядом у наших сусідів регистрируются случаи смерти, мы еще раз обращаем внимание населения на своевременное обращение за медицинской помощью. Мы по-прежнему еще раз говорим, что первыми симптомами, которые способствуют обращению за медицинской помощью, есть повышение температуры. И неважно, это повышение температуры тела связано с аденовирусной инфекцией или гриппом, это определяет только медицинский работник.